За сезон цукроваріння 2020 року цукрові заводи області виробили на 20 тисяч тонн цукру більше від потреби населення Хмельниччини. З розрахунку 30 кілограмів цукру в рік на одного жителя, каже Олег Омелянюк, директор департаменту АПК області. Цукровий буряк на Хмельниччині було посіяно на площі 23 тисячі гектарів. На сьогоднішній день завершено повністю копання цукрового буряку. Накопано майже мільйон тонн солодких коренів, працювало 4 цукрових заводи. Виробили 110 тисяч тонн цукру, при потребі для Хмельниччини 90 тонн. На Старокостянтинівському заводі, де 90% виробленого цукру найвищої першої категорії, вирішили до мінімуму обмежити експорт цукру. А то й відмовитися зовсім, каже технічний директор заводу Михайло Співак. Додає, це через неурожай цукрових буряків. Така ситуація не тільки в Україні, така ситуація і в Західній Європі. За добу на цій цукроварні із 4,5 тисяч тонн буряків щороку виробляли 350 тисяч тонн цукру піску. Цього року щодоби переробляли на 500 тонн буряків менше, бо сировини, каже комерційний директор Василь Ковбель, не вистачало. І додає, переробний сезон цієї осені скоротився на третину. Цукру виробили менше і він дорожчий. На сьогоднішній день відпускна ціна на заводі на цукор десь в районі 15-50 за 1 кілограм. Цю ціну встановлює не цукровий завод, а її встановлює ринок і кон'юнктура ринку, яка складається. Є попит, відповідно, ціна зростає. Через погодні умови коренеплоди вродили гірше, ніж у 2019 році, каже спеціалістка з рослинництва Ванда Сердюк. Десь в межах 510-515 центнерів з кожного гектара. В цьому році його урожайність в межах 460-470 центнерів з кожного гектара. Але є окремі площі, які дають досить непогану урожайність, і 500, і 520, і 550 центнерів. Сільськогосподарський рік для вирощування цукрових буряків був складний, і цукристість коренеплодів низька, говорить Михайло Спів. В минулому році, який був більш благоприятний, умов, мали вихід цукру 16%, то в цьому році ми досягаємо 13%. Та для потреб внутрішнього ринку області цукру вистачить до нового сезону цукроваріння, впевнений Михайло Співак. Безумовно, для Хмельницької області критичної ситуації не буде, для області хватить. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.